Херсон вчора більше нагадував Венецію. У місті прийшла сильна злива, і усі вулиці, що спускаються до Дніпра, перетворилися на річки. Вода сягла майже колін, а машини швидше пливли, аніж їхали. У мікрорайоні Таврійський під мостом взагалі було не проїхати, там утворилась величезна калюжа. Подолати її відважувались тільки найсміливіші водії. Через це затор розтягнувся майже на кілометр.